19-та сесія у п'ятницю з третьої спроби закінчила свою роботу. У третій частині було розглянуто найбільше запитань. А почалась вона традиційно з вступних слів міського голови. У нас планується та позачергова сесія, що ми з вами домовлялись з адміністрацією зони відчуження. Зустрічався я з паном Євгеном Крамаренко, і він просив саме на той тиждень. Буде зустріч з керівництвом ДАЗВ і адміністрацією Чорнобильської АЕС. По тим змінам, які ми зараз відслідковуємо на станції, і взагалі послухати, яке ж бачення розвитку нашої станції в майбутньому. І орієнтовно на початку серпня ми проведемо ще одну сесію. Це буде стосуватись виконання плану санації, якому працює КПУ ЖКГ. І на наступному тижні робоча група, шановні депутати, які включені до цієї робочої групи, будь ласка, прошу взяти участь. При можливості буде повідомлено, я думаю, понеділок-вівторок про її зібрання, і воно буде таким. Не на одну годину. Я дав команду всім керівникам комунальних підприємств детально вивчити все те, що включено на санацію по передачі з КПУ ЖКГ, щоб ми його розумно розподілили між іншими комунальними підприємствами. Як приклад, у нас є кладовище, ми передаємо кладовище, тому очевидно, що це ЖКЦ, але до кладовища є зовнішні мережі, передавати їх в складі кладовища в ЖКЦ сенсу немає, є для цього водоканал, наприклад, по каналізації. От про це буде йти мова, щоб ми чітко розуміли, які рішення нам в серпні треба буде прийняти, щоб цей план санації запрацював. Потім з заявами виступили депутати міської ради. На попередніх засіданнях цієї сесії розглядалось неодноразово питання щодо підтримки медичних працівників нашої лікарні. Але за тими бурхливими дискусіями, які ми мали, якби додали гроші на лікарів, додали гроші на середній медичний персонал, але ми якби обійшли увагою своєю, там порядка 60 робітників цієї лікарні, це технічний персонал, на плечі якого, в принципі, дуже багато лягає, це підтримка там порядку, якби обробка відповідних там приміщень, відповідних інструментів і так далі, і тому подібне. І ці люди, в принципі, працюють в достатньо важких умовах на зарплату, ну там на рівні мінімальна або навіть і нижче, у кого там неповна зайнятість. То я прошу депутатів і міського голову, в принципі, розглянути можливість підтримки цих працівників, хоча б по 1000 гривень до заробітної плати їм додати. Саму програму, пункт про технічний санітарний персонал, ну точно треба включати. Точно треба включати. Мова не йде про адміністрацію сьогодні, мова йде виключно про наймолодший персонал. Бо ми лікарям дали, середньому дали, а молодший залишився за бортом, вибачте. Потім у додатковому розгляді до програми стимулів за цю пропозицію депутати проголосували за 16. І про ситуацію навколо ЧАЕС. Поки що процеси не набули незворотнього характеру, таке спілкування вкрай необхідне. Тому що вже розпочалась реорганізація ДСП ЧАЕС. Перший наказ про реорганізацію будівельної служби вступив у силу. Далі. Так, я вже отримав відповідь на свій відкритий лист. Він був мені адресований від Державного агентства зони відчуження. Вони відхрещуються, що причетні до реорганізації якихось запитів щодо скорочення, що це особисто призначення тих чи інших осіб на посаду помічника, ініціація організаційних змін та скорочення персоналу – це виключена прерогатива Чорнобильської АЕС. Тому посилання керівництва, так званого керівництва, на будь-кого, воно безпідставне. І також робиться, вказано, що на той момент робота комісії з вивчення роботи розподільчого пристрою, зовнішнього розподільчого пристрою ОРУ 750 на той момент тривала, але ж я вже знаю, що висновки цією комісією зроблені, заперечення підприємством надані, і я думаю, що треба розглянути буде і це питання, тому що я от відверто по собі відчуваю упереджене ставлення в цих питаннях. У мене є питання до Державного агентства управління зони відчуження. Навіщо вам потрібні копії контрактів членів добровольчого формування Славутичської територіальної громади?
От навіщо державному агентству потрібні копії контрактів? Вчора взагалі відбулася позавчора безпрецедентний випадок. Наше підприємство видало наказ, до якого окремим додатком перелік працівників Чорнобильської АЕС, у яких є чинний контракт члена добровольчого формування Славутської територіальної громади. От до цього моменту, я вважаю, були спекуляції щодо списків ТРО. Зараз це факт. Зараз нам з цим жити. От, тому треба приділити цьому увагу, тому що в мене вже таке враження. Або це навмисно робиться з упередженим, або прийшли до влади люди, які взагалі не відповідають жодним вимогам, жодним компетенціям ні в ядерній радіаційній безпеці, ні в просто в елементарних питаннях. Щоб не було цього пінг-понгу, що керівництво ДАЗВ перекладає свою відповідальність або перекладає відповідальність за ситуацію на керівництво ДСПЧС, а керівництво ДСПЧС з свого боку перекладає відповідальність на керівництво ДАЗВ. Ну, вибачте, це повинна бути така очна ставка, щоб не... То що, ДАЗВ в онлайні? Ну, да, я не виключаю такої можливості. В даній ситуації ми говоримо про присутність тільки Чорнобильської АЕС і ДАЗВ. В нас існує орган державного управління, в нас існує міністерство, якому підпорядковане ДАЗ, в нас існує державна агенція з ядерної енергії. І ці органи так само мають бути залучені, тому що ситуація, яка сьогодні відбувається, вона небезпечна. Вирішено цю зустріч провести в онлайн-режимі наступного тижня. За організацію питання відповідає міський голова. У депутата Єрохова було три заяви. Про порушення, виявлене під час розірвання договору з директором УЖКХ у 2020 році. Про законність дій міського голови щодо коментарів та оцінок під час виступу учасників сесії. А також про вирішення питання щодо ремонту доріжок до дитячого майданчика «Атомка» та баскетбольного майданчика з боку будинків, що знаходяться на проспекті Незалежності. Депутат Кривопіша запропонував у відділу архітектури розглянути план міста та скласти загальну заявку на дрібні ремонти і роботи на найближчі півроку, а не займатися авральними ремонтами. Досить докладно депутати розглянули проєкт і програму презентацію муніципального будівництва для розміщення внутрішньо переміщених осіб. Міжнародна фінансова корпорація реалізує проєкт з реновації муніципальних будівель, тобто існуючих, будівництво там модульних містечок чи щось інше, а існуючих будівель для розміщення внутрішньо переміщених осіб. Дуже зрозумілий розрахунок. Не менше 200 ВПО ми маємо запропонувати розмістити. Не обов'язково вони приїдуть. Тут важливі моменти, на них акцентую увагу. Але ми маємо запропонувати будівлю, де по розрахункам технічним 200 людей може проживати. За кожну таку людину, за створене місце проживання для такої людини, площею 6 квадратних метрів, це мінімальна площа на людину, яка має бути, ми можемо отримати 5 тисяч доларів. Далі будемо рахувати. Орган місцевого самоврядування отримує грант, авансування до 70%. Ми не співфінансуємо виконання робіт, але, є але, ми маємо розробити проєктно-кошторисну документацію, це наша частина, ну і дати врешті-решт згоду, що ми взагалі цей проєкт реалізуємо. Ви бачите, що витрати на проєктно-кошторисну документацію, авторський технічний нагляд, звіт технічного обстеження не фінансується. Фінансується виключно реконструкція, реновація. До 30 червня 2025 року ми маємо все це реалізувати, якщо, знову ж таки, виграємо заявки і надамо на це спочатку згоду. Вигоди для міста зрозумілі і в нас є пропозиція. Є пропозиція дитячий садок в Київському кварталі суттєво зменшити в площі. Садочок «Джерельці», дошкільний навчальний заклад, Київський квартал, має такий вигляд, і ми пропонуємо його розділити на дві частини. Відокремити частину садочку, модернізувати його в тому числі, для того, щоб діти могли ним користуватись, відокремити цю територію, решту садочку реконструювати під житло для ВПО за рахунок
міжнародної фінансової корпорації. У нас вже є приклади, коли ми трансформували дитячі садочки в інші установи. Це центр «Благодар», також був дитячим садочком при його будівництві. Так само Бакинський, який був садочком, далі став центром захисту дітей і управління освіти, частково займає спортивна школа. Навіть центр підготовки персоналу ДСПЧС – це був дитячий садочок. Якщо ми подивимось на потужність наших дошкільних навчальних закладів, то ми бачимо, що вони точно не перевантажені. А якщо подивимось на джерельце з потужністю 250 дітей, то списочну маємо 70. Тому ми хочемо залишити частину садочку все-таки. Територіально це зручно тим людям, які живуть в київському кварталі. Не водити дитину далі, нема проблем, маємо залишати цю послугу. Але залишати його 250 дітей, я не бачу перспективи, що ми будемо мати таку народжуваність найближчі 10 років. Тут трошки статистики про персонал, скільки задіяно персоналу на обслуговуванні садочків. Так, джерельце найменше, бо найменша кількість дітей, але ми бачимо, що є і інша статистика. І якщо ми подивимось на витрати міського бюджету на дошкільні навчальні заклади, то ми бачимо, що витрати ці одні з найбільших в структурі нашого бюджету. Ми утримуємо навчальні заклади, які заповнені вкрай мало, але маємо можливість його трансформувати. Тому питання активне, питання для обговорення і питання саме до міської ради. Є пропозиція підготувати і подати заявку на влаштування центру для внутрішньопереміщених осіб для розміщення житла в садочку «Джерельце», реконструювавши його на дві складові, саме житло і ми залишаємо потужність садочку 90 дітей. Це перекриває сьогоднішню навіть чисельність, я вже не кажу за фактичну чисельність, і дає перспективу певну, і дає можливість тим людям, які, сподіваюся, приїдуть до Славутича, користуватись послугами цього садочку. Іншу частину трансформуємо в житло, по розрахункам технічним отримуємо 309, якщо я не помиляюсь, внутрішньопереміщених осіб по розрахунку, знову ж таки. Що таке 309? Беремо наш простий пристрій, який називається калькулятор. 309 перемножаю на 5 тисяч. Маємо 1,5 мільйона доларів, які перемножаємо на 38 по курсу. Тобто близько 58 мільйонів гривень ми можемо залучити на цю будівлю для того, щоб довести її до ладу і влаштувати там місце для проживання. Ще раз наголошую те, що почав. У нас немає обов'язків привезти внутрішньопереміщених осіб і поселити. У нас є обов'язок трансформувати цю будівлю і бути готовими до поселення. Чи приїдуть ці люди, чи ні, є питання. Не приїдуть, ми маємо повне право заповнювати ці житлові простори тими людьми, які потребують покращення житлових умов в Славутичі. В обговоренні проєкту брали активну участь депутати. Це буде гуртожиток, це буде справа приватизації. На що це буде схоже? Я думаю, перші 5 років приватизувати це житло не можна буде. Не можна буде. Все буде залежати від розвитку подій на фронті і терміну військових дій. В перспективі така можливість з'явиться. Але 5 років перших приватизації не буде, це може називатись гуртожитком. Депутатка Дарина Пих в онлайн-режимі поставила питання про те, як проходитиме оплата за проживання. Алгоритм компенсації за житлово-комунальні послуги за ВПО приміщених осіб, які проживають на території комунальної власності. Цей алгоритм є, ми не обмежені в цьому, ми в принципі можемо встановлювати свої правила проживання, тобто встановлювати оплату за проживання. Але на цьому етапі, першому етапі, я думаю, що ми будемо користуватися саме алгоритмом державним, коли є компенсація від держави, і людина, яка мешкає в такому центрі, не сплачує за комунальні послуги, ми отримуємо цю компенсацію з державного бюджету. В подальшому, скоріш за все, це будуть звичайні умови проживання в гуртожитку, оплата за всі необхідні витрати, включаючи охорону, управління цим об'єктом і все таке інше. Пролунали і інші питання депутатів.
За 16 рішення прийнято. Я вам дуже дякую за взяту відповідальність на нас. Розумію, що ми маємо тепер бути послідовними і працювати далі. І тепер найголовніше, сподіваюся, що ми виграємо цю заявку. І ближче до фіналу розглянули питання про створення тимчасової контрольної депутатської комісії. До нас звернувся керівник підприємства «Сервіс-центр», яке займається утилізацією та захороненням твердих побутових відходів, з проблемою невідшкодування йому за надані послуги. У нього є вже велика заборгованість. Ця заборгованість складає вже майже 6 мільйонів гривень, тому наша пропозиція створити тимчасову контрольну комісію, завдання якої буде розібратися у цих питаннях. Створити тимчасову контрольну комісію Ради щодо перевірки договірних взаємовідносин між суб'єктами господарювання, що працюють у сфері послуг з поводженням з побутовими відходами в місті Славутич у складі згідно з додатком. Тимчасовій контрольній комісії у строк до 1.09.2023 року в рамках договорів, укладених між виконавчим комітетом Славутської міської ради та ПП «Екотранслав» від 31.10.2019 номер 1 та номер 2, відповідно до рішення Славутської міської ради від 22.10.2019 номер 1552-62-7 про визначення на конкурсних засадах юридичної особи, яка здійснює у межах території міста Славутича вивезення побутових відходів спеціально обладнаними транспортними засобами, здійснити перевірку, виконання умов договорів номер 1 та номер 2 сторонами, наявності та терміни дії договорів і додаткових угод на захоронення, укладених між КП ЖКЦ та ПП «Екотранслав». На цьому 19-та сесія закінчила свою роботу.